бронепіхотні міни. Група піротехнічних робіт та підводного розмінування. Аварійна... Боєприпаси, які знаходяться у землі, даний прибор. Якщо вони знаходяться в місті, дані боєприпаси вивозяться з місця, спеціально відведені місця, які знаходяться за містом. Це можуть бути кар'єри для... Вона у нас учиться працювати по сліду і дарить дітям. Два рази на рік проводяться такі заходи по всіх школах, по всіх навчальних закладах. Дана акція називається «Допомогти, врятувати, допомогти». Мета цієї акції – ознайомити дітей з правилами пожежної безпеки, а також навчальних ситуацій, довести до них дії, які вони мають предприняти на випадок пожежі чи іншої навчальної ситуації. Під час таких акцій відпрацьовується повністю евакуація з приміщень навчальних закладів. Практично відпрацьовується також, як зараз кінологічна служба показувала, пошук детонаторів. Наші підрозділи також продемонстрували дітям, які є вибухонебезпечні речовини, а також ознайомили їх з правилами поводження з цими вибухонебезпечними речовинами. Наша група займається розмінуванням по Великій Вітчизняній війні на території Чернігівської області. Також, в зв'язку з тим, що зараз твориться в нашій державі, ми залучаємося в зону АТО для проведення також розмінування даних територій. Ну, в основному наш напрямок – це Велика Вітчизняна війна. Тобто ми займаємося по розмінуванню як на суші, також і у водоймах. У нас було створено додатково ще відділення підводного розмінування, щоб ми могли з акваторії дна діставати вибухонебезпечні предмети для подальшого їхнього знешкодження. Такого плану заходи вони проходять по всіх школах, але кожний рік якась школа дає відкритий виховний захід, де ми можемо прийти, як і всі, і колеги мої, всі можуть прийти і подивитися, і дізнатися щось нове. Кожен раз ми знаходимо якусь нову інформацію, яких запрошуємо нових гостей, і які можна навчальні провести уроки навчальні. У нас сьогодні було дуже багато. Ми запрошували дуже багато гостей, і всі вони прийшли, ми дуже раді, тому що були запрошені. Це кінологічна служба МНС, далі була запрошена пожежно-рятувальна служба, була запрошена піротехнічна служба, була запрошена кінологічна служба Національної гвардії, була запрошена у нас загін швидкого реагування Червоного Хреста. Ось вони проводять зараз евакуацію з даху криш, з нашого здання. Вони тут різного призначення. Тут як осколочні, фугасні, бронебійні, запалювальні.